І трагічна новина з Мукачева. Неподалік військового містечка на вулиці Бергіївській підірвав себе чоловік, який від отриманих травм помер. Йдеться про військового контрактника. 19 травня близько 19 години 55 хвилин до Мукачевського відділу поліції надійшло повідомлення від лікаря Мукачевського шпиталю про те, що під час транспортування у кареті швидкої допомоги від отриманих травм помер військовослужбовець, який служив за контрактною основою віком 20 років. На місце події, де трапилася сама подія, це на вулиці Берегівській, неподалік військового містечка, виїхала слідчо-оперативна група Мукачевського відділу поліції. Як з'ясували, на місці військовослужбовець отримав травми, несумісні з життям. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України з позначкою самогубство. Ймовірно, військовослужбовець підірвав себе гранатою, але щоб знати остаточно, призначені експертизи, від чого саме він отримав тілесні ушкодження, які призвели до смерті.